Вітаю! Перший день весни і перший інформаційний випуск тижня на каналі Южинського телебачення. Мене звати Олег Максименко, і сьогодні я познайомлю вас з такими матеріалами моїх колег. Факт-чекінг. Нова рубрика Южинських новин. Разом перевірятимемо заяви місцевих політиків. Місто талантів. Стартував міський фестиваль. Ми побували на першому літературному етапі. Психометричне тестування. Новий досвід у профорієнтуванні. Мої колеги спостерігали за анкетуванням учнів НВК імені Чорновола. Як живе пелікан Ден? Життя після порятунку. Наша знімальна група побувала в одеському зоопарку. Южинське телебачення започатковує нову рубрику. Її завдання – перевірка заяв місцевих політиків. Перший матеріал присвячений роботі студії «МІГ». Під час чергової сесії депутати міськради закинули журналістам звинувачення у непіднятті гострих тем. У свою чергу ми перевіряємо ці заяви неявними фактами. Результат у матеріалі. Факт-чекінг – це нова рубрика, яка тепер буде виходити в южинських новинах та в соціальних мережах. Факт-чекінг – це один з напрямків журналістського контролю. Перевірка фактів спрямована на виявлення невідповідностей між фактами та навколишньою дійсністю. Розпочнемо ми цю рубрику з нашої історії. 25 лютого під час засідання сесії прозвучало багато звинувачень на адресу нашої команди. Сьогодні ми перевіримо заяву політика. Чи дійсно журналісти Южинського телебачення не піднімали гострих тем? Поїхали! Скажіть, будь ласка, на зараз, як ви вважаєте, у нас є проблема з розповсюдженням наркотиків у місті Южному? Звичайно, у нас на каналі... А що ви для цього робите? У нас є постійно... Чітко, конкретно, що, як це висвітлюється? Як утворюється громадська думка нетерпімості до цього питання? Де у нас репортажі про обрисовані дома, гаражі, про копаючих нарколих по Южному? Я просто одне, скажімо так, ви розказуєте, як все гарно, як все гаразд. Однак у нас у місті... Треба формувати громадську думку та зачастую нетерпимість до деяких соціальних питань, по яким оборотна сторона медалі для наших підлітків, дітей виглядає не дуже... І я наркотики привів як один приклад. Таких питань десятки. Чи виходять на каналі Южинського телебачення матеріали про проблему наркотиків в Южному? Наша колега Альона Ковальова вирішила перевірити факти. Для цього зайшла на наш канал в Ютубі і проаналізувала матеріали за останні 2 роки. Перелік виявився на 2 сторінки. Тема виявилась дуже популярною. За 2 роки, тобто я взяла з 2020 по 2019, і виявилося, що майже кожного місяця по 2 рази виходили матеріали на тему наркотиків або боротьби з наркообігом в Южному в будь-якому форматі. Будь-то Южинські новини, об'єктив там чи прямий ефір навіть був. Окремою темою для мене здивуванням стало, що наша програма «Місто в мережі», там також, це взагалі окремий список, окремим пунктом є така інформація про боротьбу з наркообігом в дуже крупних таких, сказати, розмірах. Це порт. В Южному голови ОСББ ловлять на гарячому шукачів закладок. В Южному затримано наркодилерів з рекордною кількістю наркотиків. В Южному продовжують боротися з наркозакладками. Інспектори муніципальної варти зафарбовують наркорекламу. І це невеличкий приклад. Сюжети в южинських новинах, програми «Об'єктив» стосуються нас, «Алою ТВ» і навіть «Місто в мережі». В більшості телепередач, які виходять на каналі Южинського телебачення, проблема з наркотиками висвітлюється. Отже, ми перевірили заяву політику. Факти звинувачення не підтверджують. Дивіться канал Южинського телебачення, підписуйтеся на наші соціальні сторінки. І дивіться об'єктивну і неупереджену інформацію. Далі буде.
У Южному стартував загальноміський конкурс талантів. Організатори планують дати змогу продемонструвати свій хист всім бажаючим южненцям, які не займаються творчою діяльністю професійно. Розпочали конкурсні етапи літературним жанром. 26 лютого у міському палаці культури свою творчість журі та широкому загалу презентували читці та автори міста. Людмила Музиченко була серед глядачів. Южне місто талантів. Літературним напрямком відкрився перший етап міського конкурсу народної творчості із одноіменною назвою. У малій залі МПК «Дружба» зібрались учасники різних вікових категорій та поціновувачі жанру. Чесно кажучи, ми мали надію, що буде трішки більше учасників, зокрема в художньому читанні. Але не знаю, чому наші містяни злякалися, мабуть, спочатку, але я думаю, що після того, як побачать сюжети, вони зрозуміють, що це не так страшно і що це дуже так спонукає до творчості. І дуже гарно, що було багато авторів. Учасникам надали можливість випробувати себе у тематичних читаннях та авторській творчості. Народні митці декламували вірші, гуморески, прозу та навіть пісні. Цьогоріч авторські твори декламували 7 авторів. Але тепер гріх не знати, що серед нас вчинилось. Чи будемо далі мовчати? Ви ж так веселились, вихідніїв маємо багато. Аж доки не появились за вашими спинами втрати. 2019, да, цей стих я написала в честь року, в котором произошло трагічне для всієї планети происшествие, коронавірус. Вот. И это действительно задело меня, задело полностью всех наших родных, всю планету, как я уже говорила. И как-то вот пришло время, пришла муза и написал вся стих. Это для вас вперше вы берете участь в подобных конкурсах? Я вот именно вот конкретно в художественных, художественные произведения и авторские, это да, первый раз. Посияют города вечерами, а у нас зашла заря над полями, дарит нам из облаков свет свой нужный. Нет красивей городов, чем наш южный. Мені 81 рік, слава Богу. Гумерески читаю теж з дитинства, дуже люблю читати. Ну, не старалася писати, просто не було коли, і так я і люблю їх читати. Дуже люблю гумерески Павла Глазового імена. Так вони мені запам'яталися з дитинства, і я їх серед ночі, в любі уроки, я їх можу вам прочитати, які хочете, на всякі теми. Веселий вітер став сідим, як лун, а ти, малиш, так вірив в літо страсно. И так себе мечтал, что не напрасно, что после ноября пришел июнь. Мне все понравились. Девочка Анастасия – это просто вот готовый артист, которую можно правильно на большие и маленькие сцены. И вот она… И Павла Глазового люблю, и песня была хорошая, «Женщина так трогательна сама». Ну, все мне понравились, рассказ о Франции, все, Николай Седой. Я даже не могу никому-то отдать предпочтение. Я с удовольствием сегодня провела этот вечер, это был замечательный, хороший вечер. Я послушала таких талантливых людей и набралось море позитива. Загалом народний фестиваль складатиметься з 7 жанрів. За словами організаторів заходу, наступним кроком міста талантів буде вокальний конкурс. Нагородження ж переможців усіх номінацій відбудеться на гала-концерті напередодні Дня міста. Психометричне тестування пройшли учні навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола. Для цьогорічних випускників закладу організували анкетування за методикою Harrison Assessments. У такий спосіб школярам допомагало оцінити власні здібності та схильності щодо майбутньої кар'єрної діяльності. Процесом новітнього профорієнтування цікавилася Галина Сологуб. Як обрати майбутню професію? Тренінг з профорієнтації відбувся в НВК імені В'ячеслава Чорновола. Старшокласники змогли оцінити свої здібності за допомогою спеціального тестування Harrison's Assessments.
Команда надала нам доступ до сайту, до електронних версій. Діти впродовж тижня мали можливість зайти самостійно, виконати тестування. Потім вони бачили результати, отримували. Вони переглядали їх самі, радилися з батьками. В подальшому ми ще будемо з ними опрацьовувати ці результати. Представники компанії в ігровій формі допомагали старшокласникам оцінити свої здібності. Харрисон Assessment работает с поведением человека, а поведение всегда можно менять, если мы знаем для чего и как. И надеюсь, что во время этого мероприятия ребята уйдут с пониманием своих самых сильных сторон, тех зон роста, над которыми они могут поработать, и списком карьер, на которые им стоит обратить внимание и которым стоит готовиться в взрослой жизни. Учні розповідають, що проведене тестування дозволило їм краще зрозуміти себе та визначитись із майбутньою професією. Було цікаво подивитися саме аналіз моєї особистості, і це реально цікаво. Яку професію обереш на майбутнє? На майбутнє я зараз ще вагаюся, в мене є десь три професії, такі як там журналіст, логіст, і вони були на ланці вище 80%. Тому я думаю, що я йду в правильному руслі. Це дуже цікаво і розвиває нас, тому що зараз 11 клас, і нам дуже важливо вибрати професію і навчатися, що нам до вподоби. І, наприклад, мені це дуже допомогло, так як я дуже сильно вагаюся, куди мені, що мені. І цей тест допоміг мені прийняти рішення. Ось, наприклад, я вагалася йти мені на журналіста чи ні. Тест мені видав 80% журналіст, і я думаю, що це достойний результат для того, щоб подавати документи. Опитування з професійного орієнтування для старшокласників допоміг організувати один з батьків. Директор школи відзначає, що для випускників це анкетування було безкоштовним. Нас зв'язав з цією фірмою наш батько. Він бажає залишитися інкогніто, ось просив не називати його прізвище. І ми спочатку договорилися на малу кількість, тому що це опитування дороге. Воно коштує в районі від 30 до 80 євро, анкетування і аналіз анкетування. Вони спочатку сказали, що зроблять для нас безкоштовно там 30, по-моєму, навіть спочатку менша йшла цифра. Ми думали, що виберемо тільки з 11 класів. Але в процесі того, як ми вже комунікували, ми сказали, а було б добре 60, а потім 9 ж теж виходять. Тренінг з професійного орієнтування в НВК імені В'ячеслава Чорновола пройшли учні 9, 10 та 11 класів. Як почувається Ден? Саме таким ім'ям назвали птаха, якого врятували неподалік Южного у січні. Про це ми показували матеріал. Нагадаю, южненець Денис Уганов знайшов знесиленого пелікана на Телегульському лимані. Тоді разом з природоохоронцями пернатого зловили та доправили до Одеського зоопарку. Небайдужі глядачі звертаються до нашої редакції, аби ми розповіли про подальшу долю врятованого. Як справи у птаха сьогодні, розкаже Галина Сологуб. Прооперований та доглянутий. Пелікан, якого врятували на Телігульському лимані в кінці січня, зараз перебуває в Одеському зоопарку. Директор Ігор Біляков розповідає, що тоді птах був у вкрай виснаженому стані. Тривалий час він знаходився на морозі та не міг здобувати собі їжу. Працівникам зоопарку спочатку доводилось годувати пернатого примусово. Після того, як птах почав їсти самостійно та поправився, йому видалили травмовану частину крила. Сейчас уже он ест сам, потому что он какое-то время ему рыбу принудительно ему запихивали, он даже не мог проглотить, поэтому пальцами вот так вот проталкивали по пищеводу рыбу. Потом он начал брать рыбу из рук человека, а уже потом он начал есть самостоятельно. Вот он стал уже более активным, он уже может так вот ругаться, если к нему подходишь, что раньше был совершенно безучастным. Вот, ну, видно, что он восстанавливается. Працівники зоопарку вирішили назвати пелікана на честь його рятівника – Дениса – Ден. Зустрічаємося з Денисом Огановим в Южному. Запитуємо, як він відреагував на те, що тепер у нього є пернатий тезка.
Це для мене дуже приємна новина була, несподіванка така. Журналісти розповіли мені, що назвали Ден Пелікана. Я здивувався спочатку, а потім думаю, так, класне ім'я, чого ні, і я з ним пов'язан. Отже, для мене це був такий подарунок. Мені дуже цікаво було б подивитись на нього ще раз, тому що тоді він був у жахливому стані, а зараз я бачив вже на відео, ну, такий вже бадьорий птах. Зараз врятований пелікан знаходиться в окремому приміщенні. З настанням весни його поселять разом з рожевими пеліканами, які вже живуть у зоопарку. Самостійно жити в дикій природі цей птах вже не зможе, пояснює директор зоопарку. Це вольєр, де живуть якраз у нас пелікани і бакланы. И как раз наш вот этот новый питомец, пеликан Ден, он будет жить в этом вольере. Мы выпустим наших пеликанов розовых, у нас есть стая небольшая. Кстати, пеликан – символ Одесского зоопарка, на нашей эмблеме, там вот розовый пеликан. И Ден тоже будет жить с ними, они его примут в свою семью, и ему будет веселее, и он уже будет жить вот в таких условиях, когда есть вода, есть товарищи. В зоопарках України зараз живуть лише три кучерявих пелікани. Цей рідкісний вид птахів занесено до Всесвітньої червоної книги та Червоної книги України. Ругається. Це, між іншим, дуже хороший признак. Хто розумніший серед шанувальників математики? В НВК номер 2 пройшов математичний конкурс серед учнів 8 класів. Команди хлопців та дівчат позмагались у знанні тригонометрії та кмітливості. Захід організовано в рамках загальнодержавної ініціативи «Рік математичної освіти», оголошеної президентом України. Знавці формул та теорем зійшлись у конкурсі «Хто розумніший?». Наукове протистояння серед команд 8 класів НВК номер 2 відбулось 26 лютого. Математичним заходам у школі цього року присвятили низку годин. А почалось усе зі звичайних конкурсів у класі, розповідає вчителька математики Раїса Дудар. А так як у нас цей рік математики за указом президента, то ми проводили цей конкурс, другий конкурс вирішили провести в актовій залі. І на кожен тиждень у нас якесь мероприємство. От у нас буде наступний тиждень, у нас мероприємство буде конкурс геометричних малюнків. Газети випускаємо, головоломки діти попридумували дуже багато, виставимо це все на виставку. Робимо, тому що вони їм цікаво робити, особливо малюнки, вони там такі малюнки зробили, що я таких малюнків, може, не придумала. Мозковий штурм почався з інтелектуальної вікторини «Україна в цифрах». Далі – завдання на кмітливість, логіку та знання тригонометрії. Найбільше часу збірним хлопців та дівчат знадобилось на асоціативну гру «Чоловік чи жінка». Це було буквально тиждень, дві чи три назад. Нам розказали правила, ми немного підготувалися, і, в принципі, не було сильно складно. Самим легким це було, не знаю, я думаю, що було самим легким із слова «составляють другі», а самими складними – це був чоловік чи жінка. Математичний азарт захопив і вчителів. Ті з глядацької зали подекуди вигукували влучні відповіді у бліц-опитуванні. Ну, вопроси були легкими. Ну, я не знаю, як дівчатки взагалі не відповідали, особливо на останнє. Да. Ну, мені кажется, мальчики там что-то не так сделали, особенно учителя на задніх, ззаді, ну, как бы говорили и, может, где-то слышали. З мінімальним відривом збірна лідери отримали перемогу над командою кмітливих. Усі команди отримали подарунки та грамоти. Конкурс талантів в авторській школі Миколи Гузика. 26 лютого усі бажаючі учні мали змогу взяти участь у творчих змаганнях за декількома номінаціями. Талановите АШГ. Учні школи Миколи Гузика взяли участь у конкурсі талантів. У актовій залі навчального закладу свої вміння презентували школярі від 1 до 11 класів. Подібний захід у школі пройшов вперше. Ми на початку лютого, наша школа провела голос школи. Під час цього заходу дуже багато дітей підходило, питало, а чи ще щось буде. І в нас виникла вже думка створити таланти АШГ. І ось, як бачимо, дуже-дуже добре це пройшло і дуже багато в нас учасників. Конкурс проходив у 6 номінаціях. Деякі з учасників показали свої можливості у кількох напрямках.
Я сьогодні танцював та виставив свої роботи для жюри, щоб вони вибрали найкращі з моїх робіт, та я зайняв дуже гарне місце. Мені дуже хотілося показати, що я необичний чоловік. Ага, і клас, ти зайняв перше місце сьогодні. Так. І як ти задоволений? Дуже сильно. Сьогодні презентував? У шоу, так. А як давно ти займаєшся? 4 роки. А як ти вибрав собі таке заняття? Я вирішив, що боротьба – це моє. Сьогодні я грала управління, воно називалося «Деспосіто». Вчила я його сама. Мені дуже подобалось, як другі діти виступали. Було дуже класно. Журі конкурсу представляли спеціалісти різних творчих напрямків. Я подивилась, які талановиті діти, і я одразу так, ага, так, це можна було б запросити на таке свято, а це дівчинка туди, а це туди. І одразу народжуються якісь ідеї майбутніх заходів. І за це дуже велика вдячність дітям і керівникам, які готувалися, при тому, що дуже важко було, зараз був і карантин, то вчилися, то не вчилися. Це на рахунок школи, а про гуртки, то взагалі, я не знаю, коли вони займалися останні рази. І, в принципі, дуже гарна підготовка у всіх. Хочеться пожелати больших успіхів, також старатися, не унивати, хто не отримав грамоту. Я маю в виду, от колективи, я дивлюся, діти розстроїлися, що їм одна грамота на всіх. У них є повод стремитися к сольним танцям. Так що всі умнички, всі молодці, всім здоров'я і успіхів. Детальніше інтерв'ю та виступи учасників ви зможете побачити у програмі «Життя міста». Одразу після завершення цього випуску дивіться добірку про спортивні події від Ірини Боднар у програмі «Цілком спортивно». А я з вами прощаюсь до середи. Зберігайте весну у душі, навіть незважаючи на погоду. Життя прекрасне. До зустрічі.